центральній площі відбувся подзвін за героями, які загинули 17 червня 2014 року. Того дня в селищі Металіст Слов'яно-Сербського району Луганської області загинуло 9 військовослужбовців 70-ї окремої десантно-штурмової бригади. Восьмеро з них – буковинці. Вшанувати героїв прийшли друзі, побратими, родини. Чого ми тут живемо, так? Давай на плечі ліз. Доставай! Дякуємо за це мирне небо, за усмішки наших дітей, тим воїнам, які направду полягли на полі бою. Ми не сподівалися, що це така трагедія може бути у нас, у нашій державі. Однак ворог, російський агресор, прийшов на нашу мирну землю своїм кованим чоботом і веде війну по сьогоднішній день. Ми маємо пам'ятати про цих воїнів і про цих героїв. І немає прощення тим російським окупантам, які по сьогоднішній день є на нашій землі. Ось герої поіменно: Файфура Владислав, Мігован Віктор, Доник Максим, Крисуватий Ігор, Піцул Віктор, Мізюнський Юрій, Валявський Ілля, Леонцій Ілля. За кожним з них тричі пролунав подзвін. Кожна родина втратила сина, батька, чоловіка, брата. І це для кожної та непоправна втрата, яку нічим і ніколи уже в цьому земному житті не можна восполнити. Прошу, нехай ця медаль зігріває ваше серце, і нехай вона свідчить про те, що ми завжди будемо пам'ятати ту жертву і той твори, який понесла ваша сім'я і ваша родина. Ти Бог помагає. Наших військових. Буковина не знала такої масової, одночасної загибелі своїх героїв. Тому день, безсумнівно, один із самих чорних, драматичніших днів в новітній історії України. Саме цього дня, саме цієї дати, 17 червня 2014 році, Буковина втратила в одну мить одразу 8 бійців. Ще зовсім молодих, але вже взірцевих, мужніх воїнів, які віддали своє життя заради нашого вже майбутнього. Нам, учасниками бойових дій російсько-української війни, Асоціацією ветеранів за Україну за її волю, було внесено пропозицію визнати на нашому місцевому рівні як День пам'яті полеглих героїв-буковинців у російсько-українській війні. Я переконаний, що депутати, склад депутатів обласної ради, обласна адміністрація посприяють цьому і дійсно визнають цю пропозицію. Вічна пам'ять полеглим героям, але це все, що від них лишилося. Нашу ж чергу, це наше усвідомлення, якою ціною нам надається право приймати якісь рішення на користь, на благо України. Це наше майбутнє, наші діти, за яких ми вдаємо саме ціни, що нас є. Слава нації, друзі! Рідна земле моя, хоча зіткнуті крила, кляпом бува, затуляють твій рот. Знаю, вірю, у тебе ще знайдеться сила. Опирайся на нас і лети до висот. Лариса Сергієва, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині співробітники оперативно-розшукових підрозділів Чернівецького прикордонного загону спільно із колегами з Житомирської області полювали літак типу Ан-2, який незаконно перетинав державні кордони з Молдовою, Румунією та Україною. Повітряне судно, що порушувало україно-молдовський та україно-румунський кордони, в межах відповідальності відділів «Сокиряни» та «Фальків» виявили 17 червня вранці під час посадки на аеродром поблизу населеного пункту Гардищівка Бердичівського району Житомирської області. З появою прикордонників на литовищі пілот спочатку намагався втекти, піднявши повітряне судно в повітря. Проте за браком пального був змушений його посадити. Правоохоронці затримали пілота та двох його спільників. Повітряні контрабандисти, аби уникнути відповідальності та унеможливити виявлення літака, за бортовим номером його заклеїли. От на даний час затриманий сам пілот, а також два його спільники. Тривають заходи щодо встановлення всіх обставин правопорушення. Як відомо, даним літаком переміщувалися або намагалися перемістити тютюнові вироби до Європейського Союзу та до Молдови. Якими є результати впровадження освітніх магістерських програм з медіації? Своїм досвідом з партнерами в рамках національного семінару поділились науковці-юристи Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Що таке медіація? Це вирішення спору самими учасниками цього спору за допомогою професійного консультанта, посередника, який і називають медіатором. Якщо ми говоримо про освітню професійну програму медіація, дана програма покликана сформувати нове покоління правника нашої держави, який здатний високопрофесійно вирішувати конфліктні ситуації, застосовуючи відповідні методики, такі як медіація. Реалізація освітньої програми стала можливою завдяки участі університету у грантовій програмі «Erasmus+» та співпраці із закордонними партнерами. Це дало змогу перейняти у європейських країн досвід підготовки фахових медіаторів. Ми розробили з їх участю на основі їх досвіду освітню програму. Ми вже втретє набрали студентів на освітню програму. Термін навчання в нас півтора року, один випуск здійснили, але ми випускаємо не чистих медіаторів, а юристів-медіаторів. До цих пір уява про професію юриста була така трошки стара, що він повинен забезпечити перемогу там свого клієнта у спорі. А взагалі-то суспільство зацікавлене не в таких перемогах. Бо що значить, якщо один переміг, інший програв? Конфлікт у суспільстві залишається, загострюється. А суспільство треба замирювати. І от медіація якраз є тим оптимальним інструментом, яка дозволяє юристу стати дуже затребуваним. Також науковці відзначають, що медіація має достатньо переваг у вирішенні спірних питань в порівнянні із судовим розглядом. Медіація не така дороговартісна, а спір можна вирішити за декілька місяців, а то й менше. Головне, як кажуть науковці, щоб фахівців з медіації було достатньо. Медіаторів має бути достатньо в суспільстві. В Україні поки що їх надзвичайно гострий дефіцит. Але я би відверто сказав про Україну ще одну річ. В нас поки що до медіації ставляться переважно негативно. Я вам поясню чому. Влада бачить у цьому, що вона якось з рук випускає спір. Самі громадяни будуть між собою вирішувати. Особливо довгий час відвертий опір чинили різні правоохоронні інституції, в тім числі і суди, тому що вони були монопольними центрами вирішення всіх спорів. А, наприклад, у таких країнах, які я згадував, у Нідерландах за 90% спорів вирішується в позасудовий спосіб. У Англії приблизно такий же самий показник, дещо менше в Німеччині і в Іспанії, але теж левова частка спорів вирішують громадяни самі. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».